кожної країни є головна урочиста пісня – музичний символ – гімн. Яка ж історія створення урочистої пісні України? Одного осіннього дня поет Павло Чубинський почув пісню гостей з іншої країни. Вона його неймовірно вразила. Поет вирішив написати вірш про рідну країну, її волю, народ, почуття любові і гордості за свою батьківщину, який можна читати гостям з інших країн. І коли вірш було написано, то його опублікували в журналі «Мета», який прочитав Михайло Вербицький. І він написав до вірша музику. Уперше майбутній гімн виконали 10 березня на вечорницях в пам'ять Тараса Шевченка. Пісня ставала популярною і згодом стала урочистою піснею нашої країни і має звання Державного гімну України, який об'єднує і надихає українців. Державний гімн України можна почути в різному виконанні, починаючи від маленьких дітей до мужніх героїв України, які захищають нашу вітчизну. Не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки,